Хрести, огорожі, металеві вироби із могил померлих – така полювальна ціль золотоніських вандалів. Місцева поліція отримала повідомлення про крадіжки на двох цвинтарях. Виявила, збирав метал на кладовищах раніше судимий 48-річний місцевий. Той проживає неподалік місць грабунку. Свої вчинки чоловік пояснює безгрошів'ям. Слідчі довели причетність крадія до 10 фактів наруги над могилами. За скоєне йому загрожує до 5 років обмеження або ж до 7 років позбавлення волі. Нині обвинувальний акт скеровано до суду.